Ну, тут можна було б нічого не казати, бо реч говорить сама за себе. Додам тільки, що це вельми аутентичний, не замилений ні в яких сенсах орнамент. І він взяти з нами з узорника Галини Римовни Рудницької, походить з Ветковського району, там назву має кашуля Ветковська, конструктор її Яна Кафор. Ну, я лечу, что такую кашулю не соромно на свято, а здесь мы пошили невеличкий тираж. Покуль померы есть, заходьте до нас. Мы, як и ранее, в зеркале люстерку, але у павильоне 28Б. Будем чекать.